Археологи заповідника Межибіж поблизу Головчинців Литичівського району виявили кам'яні знаряддя праці в гранітному кар'єрі на різній глибині. Наймолодшим із них щонайменше 800 тисяч років, найдавнішим – 1 200 000 років, запевняє старший науковий співробітник Державного історико-культурного заповідника Віктор В'ятров. За його словами, є підстави вважати цю стоянку найдавнішим поселенням людей на території України на схід від Карпатських гір. Найдавніше місце знаходження на схід від Карпат знайдене на цей час в Головчинці. Наймолодші слої 800 тисяч років, найдавніші 1 200 000 років. Геологи точно довели цю дату, і ми вже відштовхуємося від неї. Достовірність знахідок та їх датування підтверджує завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в області, член Національної спілки краєзнавців України та Міжнародної громадської організації захисту пам'яток ІКОМОС Сергій Шпаковський. Це унікальне відкриття, воно збільшує перебування давньої людини і стоянки її на території рівнинної України до 800 тисяч, 1 200 000 років до нашої ери. Знайдені знаряддя праці не всі знахідки Головчинецької стоянки, запевняє Віктор В'ятров. Археолог додає, викопані ще й кістки тварин, які дозволяють припускати, що в той період на нашій території був клімат, як у сучасній Центральній Африці. Це величезні трагантерієві бобри, більш зростом, ніж я, носороги, південні слони, олені деяких видів, гієни. Тим часом кісток давніх людей, каже археолог Володимир Захар'єв, на розкопках не виявили, хоча є підстави шукати на цій території такий антропологічний матеріал. Не всякий об'єкт розкриває себе через те, що все знаходиться в шарах, глибоко під землею, і буває, що всього-навсього півметра не вистачає якраз до цього потужного шару, де є артефакти. Фортуна – така цікава дама, що може і тут бути. Копаємо, копаємо, копаємо і знайдемо. Сергій Шпаковський каже, і він, і інші науковці лобіюватимуть, щоб об'єкт внесли до реєстру національних і міжнародних пам'яток. Ми надіємося, що включимо цей об'єкт до пам'яток археології місцевого, а далі національного значення України, навіть занести до міжнародного списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.